Живий ланцюг розпочався від меморіального комплексу «Фортечні вали», де розміщена алея пам'яті жителів Кіровоградщини, які загинули в російсько-українській війні. Рідні та друзі загиблих прийшли з синьо-жовтими прапорами та світлинами військових. Живий ланцюг простягся центральною вулицею до Соборної площі. Я мама загиблого сина, воїна 24-го батальйону «Айдар» Чухряєва Андрія, який загинув у 22-му році, 8 травня. Андрій добровольцем пішов на фронт і ще з 14-го року він воював на Донецькому напрямку, там і загинув. Всі заходи, які проводяться в нас у місті разом з міською радою і з родиною громадської організації «Єдина родина», ми стараємося долучатися до цих заходів. Все-таки це і вшанування пам'яті загиблих, не лише мого сина, а всіх воїнів, які загинули на фронтах, виборюючи незалежність України. Це і нагадування нашим і містянам, і нашим землякам, і взагалі українцям про те, що війна ще триває. Зібралися такою спільнотою, членами родини, родин загиблих, для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв. Цей ланцюг символізує нашу єдність. Прийшла вшанувати свого чоловіка. У 2014 році був заступником командира 42-го батальйону територіальної оборони «Рух опору» 57-ї бригади. Загинув під Дебальцем у 2015 році. До акції «Єднаймося заради перемоги», крім рідних та знайомих загиблих військових, долучились поліцейські, медики, працівники комунальних підприємств. Усього 2200 людей. Вони утворили живий ланцюг довжиною 2,5 кілометри, розповів співорганізатор акції Сергій Колодяжний. Ініціатива була від громадськості. Ми дуже часто спілкуємося з сім'ями загиблих, з волонтерськими організаціями. Ми вирішили підтримати їх і запросили всіх небайдужих людей для того, щоб під час всеукраїнської хвилини мовчання ми об'єдналися заради перемоги.